Микола Марчук народився 19 липня 1965 року в селі Лучинці біля міста Рогатин Івано-Франківської області. Закінчив Прикарпатський національний університет імені Стефаника за фахом вчитель фізики і математики. За розподілом вчителював у школі Синельникова, член Гельсінської спілки, громадський діяч, дружив з багатьма представниками народного руху. Протоїрей – настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці у селищі Солоне, а також ще кількох церков і каплиць Солонянського району. Збудував перший на сході країни український православний храм за часів незалежності. Голова фонду сприяння захисту Солонянщини. Спочатку російсько-української війни їздив на Донбас як волонтер, потім як капелан. Одружений, має 4 дітей, пише вірші. Вітаю на 9 каналі проєкт «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова, я пані, як ви зрозуміли. Сьогодні в мене гість, пан Микола Марчук. Пан Микола, нормально звучить звертання? Це українське звертання, нормально. Звичне? Звичайно. Але за вашим статусом вас, мабуть, рідко називають пан Микола. Мабуть, пан отець, чи як правильно? Називають по-різному. Є дуже цікаві назви, знаєте. Хтось каже батюшка, хтось товариш батюшка. Ну, саме краще, що мені сподобалось, один армянин нас є в Солоному, то він називає товариш батюшка отець Ніколай Коляджан. Подобається? Ні, ну, людина називає все, що вона знає, щоб не промахнути. Щось одне та вгадає. Так. Пан Микола Марчук, настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці у селищі Солоне, правильно? І ще капелан. Так. Чи вже не капелан? Ну, чи капелан – це капелан, назавжди? Капелан – це вже, напевно, назавжди. Колишніх капеланів не буває? Так. А бувають колишні вчителі? Також не буває. Не буває? То давайте відкотимо трошки вашу історію. Сьогодні ви настоятель церкви. Оте довга назва, як парафіянин вас називає. Ото ви все. Угу. А що було до того? Де ви на... Я чую, у вас є акцент. Я знаю, що ви давно живете на Дніпропетровщині, але все одно у вимові відчувається інша музика. То звідки ви? Родом я з Івано-Франківщини. В принципі, галицький акцент, його не забереш, тому що ми з дружиною обидвоє звідти. Якби, можливо, ще десь спілкування було інакше, а вдома ми так спілкуємося, як і спілкувались, як галичани. А тут я вже 31 рік вже на Дніпропетровщині. В 89-му році я приїхав як вчитель, рік попрацював вчителем, потім поступив в семінарію у Львові і став священником. В 90-му році я вже став священником. А хто ваші батьки? Вчителі. А що викладали? Батько фізику, математику, а мати початковий клас. Тобто ви такий спадковий вчитель, педагог? Ну, не спадковий, спадковий – це вже в третьому поколінні. А в другому – це вже, це напевно, вже як хтось з моїх дітей, це вже буде спадковий. А так поки що. Ну, родина вчителів була. І мама – вчителька, і її сестра – вчителька також. Дядько, тітка – вони всі були. Тобто у вас іншого виходу не було, як стати вчителем? Чи, ну, це якось так створило ваше бажання, ваше нахили? Бажання, допомогло? Напевно, було від того, що батько заставляв мене дуже правильно креслити. Він вів мене креслення, тоді ще було креслення в школі. А він був вашим вчителем? Він був моїм вчителем, так. І він заставляв, я креслив правильно, але швидко і не витримував там товщину лінії, то він заставляв мене вдома перекреслювати. А потім казав, щоб я став інженером, політехнічний, що поступаю, сказав, ну, якщо ви будете за мене креслення робити, то я піду інженером. І я вирішив все-таки стати вчителем. А батько був суворий вчитель? Чи тільки до свого такий був? Ні, ну, до свого трохи. Бо не можна він свого знав. Добре, але школа – це діти і це система певна, правда ж? Ти можеш любити дітей, ти можеш любити викладати, але система вимагає від тебе там планів, там якихось обов'язкових, там, ну, я не знаю, штук, да, там педнарад, там ще. Ви були готові до того? 5 років вчився в інституті, звичайно, що був готовий, але
ну, труд вчителя, він важкий, бо так як я потрапив на Синельниківщину, і там нагрузки в сільського вчителя дуже великі. Це не місто, де є 5-6 паралелей, і ти один урок підготував, і цілий день вдосконалюєшся. Там подав так, а там кожен урок – це різні класи, кожен урок треба підготувати. І, звичайно, що 5-6-7 конспектів кожен день – це школа, після школи зошити, конспекти, і так до ночі, і так з дня в день. Угу. Ще й креслення, не дай Боже, не? Ну, креслення я вже не вів в школі. Ну, так, батько ж за вас не креслив в інституті. Слава Богу, був вчитель в школі, який вів креслення. Яке було дитинство? Що було? Що от, знаєте, от що, коли кажуть дитинство, що ви згадуєте найперше? З дитинства? Ну, напевно, а що, яке дитинство було? Це звичайне сільське таке дитинство. Школа, город, корови. А що на городі було? Ну, та на городі все було, як в селі. Треба було батькам допомагати, десь корови пасти. Ну і звичайно, що місцевість Прикарпаття, там десь якісь, як хлопці малі, то схорони рили, то щось собі таке планували. Халабуди будували. Халабуди. Ну, ми більше любили, у нас таке передгір'я, невеликі скали, вже є печери, то там щось собі таке. Угу. Майстрували. Угу. Ну, тобто, як ми тут грали в казаки-розбійники, то у вас щось подібне теж було? Ну, щось подібне, так. Ну, в камені довбати важче, ми довго, багато. Бо, мабуть, там якогось там Олексу Довбуша грали, ну, там, чи якихось героїв таких? Чотири різних. Воно ж тоді якраз було модно чотири танкісти і собака. Знаєте, той улюблений фільм всіх дітей був, бо більше нічого не було. А ким ви мріяли бути в дитинстві? Щось було конкретне таке? Конкретно, якщо в дитинстві, не знаю навіть. Ну, як всі діти, знаєте, то космонавтом, льотчиком, а потім опускався нижче, нижче, десь приземленіше. А вже наприкінці школи я вже, ну, спочатку думаю, якась технічна спеціальність, може архітектура. Але, знову ж таки, креслення, малюнок, і воно мене повело в сторону. Приземлило трошки, так. Добре, ви приїхали за розподілом на Дніпропетровщину, правильно? Так. Угу. А чу, ну, був вибір, можна було кудись в інші місця? Ну, вибору, нам тоді вибору не давали, можна було взяти відкріплення і залишитись десь вдома. А вибір був так. Були місця на Дніпро, нам давали на Дніпропетровську область, там кілька районів, і вибирай район уже. Ми вибирали райони. Ми вже область не вибирали, вибирали райони. Угу. Я з тих районів, що були, у нас був Синельниківський, Васильківський, Солонянський, і ще якийсь, не пам'ятаю вже, я вибрав Синельниківський, тому що Синельниково подивився на карті, залізнична станція. Угу. Щось таке солідне. Ну, на карті виглядає солідно. Перші враження були жахливі, ну, але... На Прикарпаття не схоже зовсім, гей, да? На карті гей, виглядає солідно. Не, ну, я вражений був тим відсутністю води, у нас такого ніколи не було. Я приїхав 15 серпня на роботу влаштовуватись. І з поїзда, можете собі уявити, ті літні поїзди, які були в той час. Та й зараз. Ні, ну, зараз вони вже більш-менш, а тоді літні поїзди – це був окремий вид транспорту. Це з нього виходиш, і треба було обов'язково десь знайти воду. І коли прийшов в готель, той колгоспник, який був в Синельниково, запитав, а у вас душ є? Вона каже, синочка, у нас 3 дні води нема. Ну, я ж як така, а баня в місті є? Є. Ну, пішов шукати ту лазню, де вона. Знайшов на ній санітарний день, такими великими буквами було написано, і пиляки вже, напевно, з тиждень. Я зрозумів, що треба щось шукати. Щастить так щастить, називається, так? Чи власне санітарний день. Нічого собі. Ну, там санітарний день, напевно, вже був з півмісяця. Санітарний місяць? Шар пиляки такий був, що вже. То ви втекли в Солоне звідти?
Ні, я пропрацював вчителем в Синельниківському районі, в Дерезуваті якраз нову школу відкривали. Якраз я попав на відкриття нової школи і рік пропрацював вчителем. А потім на канікулах вирішив змінити професію. А що спіткало? Ну, напевно, політична діяльність моя. Я в 89-му році вступив в Гельсінську спілку. Тут в Дніпрі познайомився з членами Гельсінської спілки. Це, знаєте, родина Сокульських, Петро Розумний. З ними почав спілкуватись, і ми з дружиною також стали членами Гельсінської спілки. І щось в країні треба було міняти. Ми думали, як міняти. Я виходив з того, що треба щось робити. А що робити? Ну, за рік я дійшов висновку, що треба духовність піднімати. І вирішив стати священником. Але ж рішення вступити в Гельсінську спілку, ж воно ж не, ну, не просто так, да, впало на вас. Щось до того привело. Це ж, ну, свідомість же, вона ж оця, ну, суспільна, вона ж формується, мабуть, ну, із дитинства. То з дитинства, ну, дома. Дома теж такі? Ну, як дома? Дома тоді, в ті часи, відкрито говорити щось, старші відкрито не говорили. Якщо старші спілкувались, коли діти приходили, вони або міняли тему, або говорили так, що нам було мало зрозуміло. Ефемістично, завуальовано. А вже, можна сказати, такий… Ну, якесь радіо слухали, мабуть, ж так? Про український… Ну, батько постійно слухав «Голос Америки», у нього така була… У нас така була старенька радіола «Рекорд» і котел, де вугілля треба було підкидати. Радіола служила за стільчик, а він собі там накручував на «Голос Америки» чи на цю німецьку хвилю, чи як вона тоді називалась. І сидів, слухав, підкидав вугілля, щоб хоті тепло було. Ну і деколи я. Типу, його не видно, так, да, того радіо, да? Якщо що, так раз і все. Ні? Вже, напевно, так, щоб видно, не видно, ні. Просто йому було так зручно. Зручно, ага. Ну, тобто, не так-то він і боявся, що хтось почує. Це. Чи взагалі там, де ви жили, там оці вільнодумні антирадянські настрої, ну, вони були нормальними? Антирадянські, сказати, щоб… Ну, воно витало десь так, ну, щоб сказати, що воно відкрито десь було. Відкрито воно тоді ніде не було, бо відкрита думка, вона завжди переслідувалася. Хоча, коли я служив в армії, я у Львові служив, то… Мені прийшлось так досить випадково, але ми ходили, як втікали з частини, щоб подивитися вечором. Самоволка. Якісь… Самоволка, так. З товаришем, а його дядько працював у видавництві. По-моєму, у Каменярі він працював, і вечором в них збиралась львівська інтелігенція. Ну і ми були такі, ну, вони сиділи свої, говорили, а ми вже збоку мусили брати участь в тому спілкуванні. І, напевно, потихеньку ті вечори, проведені у Львові, вони зробили своє. Ну, тобто перше насіння, воно впало в дитинстві там щось? Ну, воно так. Відчувало воно… краєм вуха, мабуть, воно, ну, все одно лягло якось на думку. Воно і ті книжки, які читав, воно ж десь щось. А потім вже появився сам видав, зацікавився тим, воно ж так уже. А що читали? Та багато, і Штепов, і… а потім вже і Донцова десь дістав був, і вона… Ну, а вже сюди, тут познайомився, вже коли сюди приїхав, тут вже і Чорновола, і те, що поширював вісник, який Гельсінська спілка поширювала, воно вже багато було. З Іваном Сокульським спілкувався добре? Ну, добре знав, ну, ми ж разом були, і вдома в них бував. Така. Ну, до речі, Ірина зараз піклується про те, щоб спадщина Івана була видана, і люди про це знали. Ну, я знаю, я так спілкуємось, ну, вона зараз в Києві, то переписуємося у Фейсбуці. Ну, як ви вважаєте, ці люди гідні того, щоб їхня пам'ять була в тому ж Дніпрі увічнена, ну, гідно, нормально, не якихось там, знаєте, задворках? Вони не просто гідні, це, напевно, таких людей,
не знаю, для мене то якийсь такий був приклад самопожертви людської, що то рідко де зустрінеш. Наприклад, Іван Сокульський, я був також у нас в Новомосковську, був такий отець Микола Сарма Соколовський. Він взагалі політв'язні, ті, які пройшли. Ну, Іван, можна сказати, він і то, що сидів, а можна собі уявити, рік в одиночці він сидів. Один рік в одиночці, коли йому забороняли писати, забороняли спілкуватись, ні передачі, ні листи, нічого. Це ж також було. Пройти через ті випробування не кожна людина витримує. А отець Микола, тож також ще давній в'язень, він перший раз сидів у 29-му році за спілку визволення України, потім став священником також. От, можливо, напевно, і він мені оце змінив мою професію, напевно, спілкування з отцем Миколою Сарма Соколовським. Я просто був вражений, настільки людина, це вже йому на той час було, як ми познайомилися, йому вже було 79 років. І людина, ну не скажеш, що стільки років. Він завжди казав, я душею молодий, хоча ходити не міг, але настільки унікальна була людина, письменник, поет, художник, кобзар, бандурник, сам робив бандури. Ну, там одній людині було зібрано стільки, що і вже коли він не міг ходити, так пересувався по кімнаті, то він з таким отим ослінчиком трошки подрукує на машині, потім з тим ослінчиком до мольберта, щось там пару, mm-hmm. і так по кімнаті він mm-hmm. кругами ходив, міняв види діяльності, там бандуру потеше, там то. І... Ну, у мене був такий період, знаєте, коли починаєш щось робити, воно не виходить, руки опускаються, вже думаєш, та ну... Я їхав до нього як до генератора, от, на підзарядку. Приїхав, подивився, як він працює все, з новими силами щось собі робити. Такий взірець для вас. Скільки вам було років, коли ви прийняли рішення? 25. Ну, це півжиття. Цього року трошки більше вже зараз. Ну, я вже 30 років. Цього року буде вже, в мене ювілейний рік, цього року буде 30 років, як я став священником. Ваше рішення в родині прийняли добре? Ну, в принципі, знаючи мою натуру, моя родина не дуже її сперечалася, тому що я робив, як кажуть, ті кроки я робив сам. Воно захотів поступати, поступив, захотів змінити, змінив. Ну, в принципі, одна підтримка, яка в мене була, дружина, ну, слава Богу, що... Вона мене всі ці роки терпить, я... Ну, вона готова була стати матушкою? Можливо, зразу не готова, але потім... Але що робить, хто її питав, так? Да? Ні, ну її, як так кажуть, ми разом радились, але... Я дякую Богу, що звів мене з нею, що... Ну, просто таку натуру, як моя, я... настільки енергійний, воно якось терпіти важко. Треба врівноважувати трошки. Та врівноважувати дуже часто. Ну, значить, любить, а що ж? Ну, напевно. Тим більше у вас четверо дітей. Четверо дітей. Це ж точно любов. Ні, ну. Думаю, що так. А це правда, що ви створили першу українську церкву? Ну так, наша Солонянська церква, вона не просто перша в області, ми її збудували. Вона, напевно, перша українська церква на Східній Україні, збудована за у незалежної України. Тому що я в 90-му році, в кінці 90-го року я потрапив в Солоне, і зразу ж з людьми вирішили десь організувати, побудувати, чи... зробити церкву. А не було церкви в Солоному? В Солоному в районі не було навіть. Взагалі ніякої? Ніякої. Я, можна сказати, після того комуністичного безбожжя я перший священник в районі. Також якась випала така апостольська місія. І в 90-му році я почав служити, 10 місяців ми служили у людей в будинку.
А вірян взагалі було багато? Чи вони кудись їздили, ну, ходили? Чи там взагалі не було, може, атеїсти? Специфіка, яка була цікава, що та вулиця, де зараз моя церква, то вулиця Волинян. Волиняни – переселенці, їх в 50-х роках багато запрошували на роботи, і люди з Волині переїжджали на Східну Україну. Волинь – це що, Луцьк у нас? Так, так. Угу. І вони, ну і там пів села, майже можна сказати, люди з сусідніх сіл. Така діаспора волинська вийшла. Так, Волинь, ціла вулиця, їх ще там називали між собою, солоняни називали Бендерштраси. І досі так? Ну, зараз вже ні, бо воно змінилося вже, і люди, як багато помирало, інші заселилися. Ну, але ще ті, хто старші, ще пам'ятають ту назву. І вони захотіли, щоб в них була церква, бо там на батьківщині в них була. І я якраз чисто випадково познайомився з Іван Шулик, мене познайомив з Анатолієм Сукоринським, він з Солоного. А той сказав, що солоняни хочуть, щоб церква. Я кажу, ну, я приїду, подивимось. Щось, може, організуємо. Як так чудово співпало, слухайте. Ну, воно не, воно не так. Просто так, да? А що ви скажете, це Бог веде? Ну, напевно, бо я починав на Нікопольщині служити, там було село Кірове, я там одної бабусі також в хатині, вона виділила кімнату, і там недалеко від кладовища, то там починав служити. Це прям якісь такі хатні церкви у вас були, чи як це? Знаєте, як там на Львівщині там якісь катакомбні були, таємні? Такий час був, не було. Ще влада була така, що також і місця не давали, і... Тобто розбудовували самі там, де могли? Там, ну, де... я в Солоному просто, ми купили будинок в центрі, люди продавали будинок, ми його купили. І на його місці, на тому фундаменті, від нього залишили там дві стіни, які підходили, а переобладнали його під невеличку церкву. І вже... А гроші люди давали? А гроші люди збирали. Ну, коли ми купляли, то я позичав гроші. Я поїхав в Івано-Франківськ, владика Андрія мені позичив 15 тисяч рублями. А 5 в мене було, і за 20 тисяч ми купили той будинок. А потім люди зібрали, я віддав, 13 тисяч зібрали, я віддав, а потім 2 тисячі, воно як пішла інфляція, я при зустрічі владиці Андрію витягнув так в Києві, кажу, владик, я вам ще 2 тисячі заборгував, він каже, о, дякую. Ви сказали таку цікаву фразу, що ваша політична і суспільна діяльність привела вас до церкви, фактично, так? Так. Як це, ну, об'єднати? Розумієте, як поєднати? Ну, я просто шукав методи, які... Ну, треба ж і націю відроджувати, треба людям якісь... Одною політикою ніколи ми не можемо зробити якусь революцію в мізках людей. Людей треба навернути до Бога, людям треба, знову ж таки, вернути і мову, і спілкування, і якусь побожність, і виконання заповідей Божих. І я вирішив, що одною політикою це не зробиш, треба відроджувати церкву. Тому що, побачивши стан того, що є тут, знаєте, я був вражений надзвичайно. Я виріс в Західній Україні, коли попав в Синельниківський район, то приходила неділя, люди брали сапки і йшли на город. Для мене це було дико. Я їхав до Дніпра, бо треба було в церкву сходити. Там також церков не було ніде на Синельниківщині. Я їхав до Дніпра, і мене питала бабуся, в якої я жив на квартирі, куди ти кожну неділю їздиш? Ну, кажу, їду в церкву. Ну, а що там кожну неділю слухати? Одне і те ж. Ну, ви так виховані, у вас є звичка, усталена традиція, ваша і внутрішня потреба, мабуть, вона ж з дитинства, правда? Що у нас з дитинства не було, розумієте? Батьки були вчителі і ходити вони в церкву. Вони не побожні були. Ну, як
Батьки-вчителі, це обмеження було того, вони в церкву не могли ходити, угу. тому що зразу можна було... Угу. Покласти трудову книжку. Да. В своєму селі я в церкву не ходив, тому що ходив до того, як пішов в школу з дідусем, а потім я бігав в сусіднє село. Богу дякувати, що в нас села недалеко одне від одного. І я через місток до своєї церкви пів кілометра, в сусіднє село кілометр, через річку перебіг. Через місток, я вже в сусідній церкві, там мене, в сусідньому селі, там мене ніхто не знає. Тобто у вас це вчителі... було ваше власне бажання, да? У того Миколки маленького, який, ну, так, тобто, ніхто не казав, іди до церкви, там пора, там те-те. Ні, ну дідусь, в основному своє зробив дідусь, він і мене і молитву вчив. Угу. І... Угу. Тобто так, не нав'язливо, да, це було? Ну, він був Микола, я Микола, він мене як внука дуже любив, і я завжди з ним був. І він мене і молитись навчив, і... Ну, ж єдиний хлопчик в сім'ї були, правильно? Так. Ну, а тим паче, я кажу, що Микола. Йому було, дідусеві було приємно, він Микола, я Микола. Він якраз, правда, роджений на Миколая 19 грудня був. А, а я також 19 на липня. Угу. Тобто ви не на Миколу народилися? Ні, я просто в число попав. Я в число не в місяць. Розуміло. А у вас, от поясніть мені, у вас ваше власне ім'я, да? Не якесь інше, яке вам дали при тому, коли вступили в сан, да? Як це відбувається взагалі? Чому є морське ім'я у людини, у багатьох священників, а є інше? Ім'я міняють тільки монахам. А, ось так. Священники імені не міняють. Звичайні священники кажуть, вони те ім'я, яким хрестили, так священники. Бо сяга темна. А монах – це людина, яка вже відрікається від світу, вона приймає то монашеське ім'я, з яким вона вже служить Богу. Ага, тобто, ясно. Тобто, якщо ми знаємо, що цей священник має там ім'я, наприклад, там Іриней, а в миру за паспортом він Іван, то це означає, що він точно монах. Все. Я щось нове сьогодні дізналася ще й з ваших наук. Дякую. Отже, ну, тобто, церква для вас... Скільки я зрозуміла, теж стало певним ну, знаряддям. Воно більше традиційно було. Воно, знаєте, в Західній Україні воно більш традиційно. Це не щось таке, що можна сказати, що я був настільки віруючою людиною, що я до безпам'ятства біг до церкви. Це якась така звичайна річ, як зуби почистити, скажімо так. Це, так, звичайно, так, приходила щось. Неділя, треба було зробити обов'язкові речі. І все. Ну, а потім... Для вас уже, як для дорослого, церква стала, ну, віра, да? Віра, релігія, церква стала знаряддям говорити з людьми, ну, тобто, да? І доносити до них те, що ви вважали за потрібне. А чому ви не захотіли стати політиком, наприклад? Це ж можна з трибуни говорити? Те ж саме, ні? З трибуни можна говорити, але політики дуже часто говорять неправду. Але ви були б іншим політиком. Ви ж сказали, що у вас такий характер, що вас не можна тиснути. Я, ну, може, був би іншим, але мені здається, що користі від політика не завжди є стільки, скільки від священника. Тому що священник, якщо, звичайно, не за рік, не політики, можна сказати, то таке, то короткотермінова робота. Він засвітився. Зробив це одиниці політиків, які впродовж років роблять якийсь результат і дають результат. А так політик засвітився десь там і щез, і його нема, і за нього забули. А священник – це все-таки покоління, це люди, яких ти і виховуєш, і даєш їм якесь розуміння життя. Ну, то вам певною мірою виходить легше, тому що ви знаєте діда, батька, сина бачите, да? Знаєте там родину, якщо ви в одній парафії служите довго. Ну так, я вже 30 знаєте... років в одній парафії, вже в принципі... Ви як сімейний лікар? Ну, воно в деякій мірі воно так і є. Ну, воно, бачите, в нас ще того нема, але раніше, напевно, воно так і було, що священник це так... Як родинний психолог, родинний порадник, священник, в принципі, ті священники дуже часто міняють місця, я вважаю, що то також недобре.
Тому що коли ти в одному місті, ти знаєш людей, люди знають тебе, ти спілкуєшся з людьми, ти можеш порадити, ти знаєш їхні проблеми, ти знаєш, хто чим живе. А приїхав. Ви знаєте, от навіть ви казали капеланство. Капеланство також воно. Капелан добре тоді, коли він разом з бійцями. Коли ти при штабі і йдеш, вони на тебе дивляться зовсім інакше. Бо ти ніби не їхній, ти той штабний. Ти не став рідним їм, так? Ти не такий, нема до тебе тої довіри. А коли ти з ними на передовій, коли ти з ними разом в бліндажі, тоді вже зовсім інакше відношення. Так само. Ви були в бліндажі? Я жив там. А розкажіть про це. Тобто, почалася війна, і що? Почалася. Отець Микола встав і пішов, а як парафія? На кого кинув парафію? Не почалась війна, отець Микола встав і пішов. Почався Майдан, я почав допомагати майданівцям. Потім вирішив поїхати на Майдан, але поспілкувавшись в Києві з людьми, сказали, священників тут і так багато. Їдьте, піднімайте на місці, робіть щось на місці. І ми, в принципі, тут в Дніпрі щодня, я щонеділі був на віче, оті були віча, були оті я молитву за Україну. І так, поки був Майдан, я старався бути в гущі тих. Так, я пам'ятаю, робили спільні молитви в колі, священники різних конфесій збиралися, таке теж було. Священники різних конфесій – це вже набагато пізніше. Пізніше, так. Але ви ж На Майдан нас виходили, я не пам'ятаю, нас двоє-троє, які виходили. А потім, коли почалась війна, я став волонтером. Так, 14-го року я голова благодійного фонду в районі ми створили благодійний фонд і допомагали армії. І часто приходилось їздити на передову. Самі розумієте, що такий час був. 14-15 рік. І ті поїздки вони свої зробили. Це був якийсь конкретний підрозділ, до якого? В 93-й бригаді я був, так. В Кримському, на Луганщині, я в 9-й роті був капеланом. Спілкуєтеся зараз? Декілька чоловіка, воно так розпорушилося, знаєте, воно. Тоді не думав про ті зв'язки, зараз, звичайно, хочеться. Я ще деколи наїжджаю до них, бо все одно хлопців не хочеться залишати, все одно ніби свій підрозділ, то таке з пасочками, там, з якимись. Є в хлопців ще потреби, вони ще так деколи телефонують, десь щось підвезти, то стараємося допомогти. А в 17-му році просто я вже їздив, а потім вже якийсь прийшов момент, що я вже не міг. Я сказав, що я мушу там побути, бо я вдома вже не можу бути. І ви залишилися там? Ні, я написав заяву. Там же ж тоді священники, капелани перебували ротаційно, міняли один одного, бо ще інституту капеланства, як такого усталеного, ще не було. І якраз отець Олександр, він служив на Луганщині, повернувся, і я вирішив, він замість мене служив у мене на парафії, а я поїхав на війну капеланом, бо це так. Ви ж не можете залишити церкву в селі Просто так залишити не можу. Просто отець Олександр підміняв мене тоді, а я був на війні. Угу. Там також служив церкві. В Кримському була церква, вона була зачинена, бо священник втік на ту сторону, він був носитель руського міра. Я побачив, що в селі є церква, а голова сільської тої адміністрації спитав його, у кого ключі, він каже, у баби Люсі, я знайшов у бабу Люсю. І кажу, давайте я буду у вас служити, поки я тут. І нічого, в неділю прийшло, перший раз 9 чоловік, потім 13, 15, більше. Нормально так, навіть похорони мав там в селі. Потім вже навіть, коли я поїхав з Кримського, то ще десь з місяць вони телефонували, отець Микола веде, нам тут дитину треба похрестити. Так. Вже все, взяли вас за свого, так? Було так. Але отця Микола
Не клонуєш, не поділиш. Ну, ну, хотілося б допомогти всім, а дійсно, як ви кажете, ну, деколи треба бути в трьох місцях одночасно, а не встигаєш. Ну, навіть в себе в районі я зараз обслуговую церкви, які на відстані 60 кілометрів одна від одної. Чого так? А що, там нема священників? Ну, це край району нашого. Там був священник, він повернувся, він сам з Тернопільщини, повернувся на Тернопільщину додому. Що, у вас теж кадровий голод там? У нас постійний кадровий голод. Тікучка, ну, кадров. Ну, не тікучка кадров, але все ж таки церкви відкриваються, а не настільки багато семінаристів виходять. Ну, і працювати в селі священником важко. Тим паче на Східній Україні. Це не Західна Україна, де все готове, все... Це але треба. Ви 30 років працюєте, нічого, значить не так важко. Ні, ну... Чи це ваш хрест особистий, працювати, ну, там... в Солонову? Я не знаю, може і хрест, може щось інше, але я собі завжди знаходжу в чомусь відраду. Знаєте. Я люблю будувати, перебудовувати, щось таке якесь. Я собі знаходжу заняття. То добудувати треба щось до церкви, то в церкві щось переінакшити, то десь відкрити, поїхати в інше місце, десь церкву відкрити, там щось зробити, ну і так. Ви стали зіркою інтернету нещодавно. Ну, ви, в принципі, і так відома людина і на Дніпропетровщині, і в духовних колах, і навіть серед журналістів. Ну, ви знаєте, да? Ваша односекчанка на Великдень, карантинний Великдень був, дала нам відео про те, як ви святите. Як ви вирішили проблему, да? І карантин, ну, соблюсти, зробити людям свято. І зробити людям свято. Да? Ми це покажемо глядачам. Ви знайшли автомобіль з люком. Я не знайшов, це мій автомобіль. А, це ваш автомобіль. Так, це мій автомобіль. Вірніше, я його був віддав дочці. А так як ті дороги, по яких я їжджу, мій часто виходить з ладу, а мені треба їхати, то я в дочки позичаю, щоб якось підмінити. Ну, тобто, отець Микола вийшов, піднявся з люку, проїхався селом і посвятив. Ну, так, я вирішив, це ж... Хто це придумав? Те сам придумав, ну, як. Придумав, я побачив, верніше, подивився, пошукав можливості, думаю, ну як, і адміністрація, і поліція, всі, як ви будете святити, а треба, щоб людей було менше. Ну, я потім на одному зібранні кажу, я буду святити подворово. Ну, щоб і люди не йшли ніде, не... Я під'їду до кожного до двору і освячу паски. А можна було не святити? Можна було і не святити, ну, але тоді, ви розумієте... Тоді нема свята. Відчуття свята у людей пропадає. Для мене це свято все одно відбулося, тому що я службу служив. Але відчуття свята у людей, люди, ну, ще не стільки відчувають то свято на, можна сказати, на духовну, вони більш на традиційному рівні його відчувають. На обрядовому. Так. На обрядовому рівні вони його відчувають. І, наприклад, для мене був вінцем того освячення була бабуся в селі Калинівка. Та така, як кажуть, вуличка вже, дачі там якісь люди з міста. І та бабуся, вже, коли я під'їхав, це вже було на Пасху, десь перша година дня, вона стоїть біля двору, і її слова кажуть, ой, отче, дякую, ви нам свято привезли. Я б вже тої Пасхи свяченої не їла, якби ви не приїхали. І для мене її слова були, знаєте, найкраща подяка за ту добу роботи, яку я робив. Тому що прийшлося цілу добу святити Пасхи з 11-ї години суботи до 13-30 неділі. Це ви їздили і оце... Так, кожну... Скільки кілометрів ви наїздили? Це? Ну, в загальній кількості, я вже десь писав, по-моєму, 248 кілометрів, я так вже... Нормально. Ну, якщо врахувати, що це ж кожна вулиця в Солоному,
Плюс оті парафії, які обслуговую Миропіль, Олександрополь, вони 50 кілометрів від Солоного туди-назад. Плюс ця Любимівка, бо я казав Калинівка, по-моєму, Любимівка, вона також 20 кілометрів. Ну, воно ж відстані і по селах ж також, по кожній вулиці. Ну, прийшлось цілу добу з переривом на великодню службу. Ну, вас тепер знають взагалі скрізь по Україні, навіть хто і не знав, і не чув, кажуть, який у вас класний там є батюшка в Солоному, от нам би такого. Ну, воно, напевно, таких священників багато, але от дякуючи вам, якраз вашому каналу, тому що це в суботу пройшло. Якби воно прийшло в неділю, воно б вже було незамічене. А якраз оце, що ви його співпало так, що ви його в суботу анонсували, оце освячення, воно, напевно, дало той результат. Вистрелило. Тому що в суботу ще мало де святили паски, всі в основному в неділю, а я почав в суботи з 11:01 ранку, і так воно вистрілило, як кажуть. Утірейтне. Ну, знаєте, у мене просто вкотре з'явилося відчуття, що віра, релігія, що це не завжди нудно, як часто нам це представляють і як це часто буває. Це не завжди якісь такі суворі там обмеження, насуплені брови, там гріх, котел, щось таке, знаєте, таке лякливе. А це може бути дійсно свято, і це весело, і я не знаю, чи було в тому, що ви робили якісь там порушення канонів, чи не було. Та ні, порушення канонів не було. Молитви я прочитав перед освяченням, а потім саме освячення вже. Так, тобто неважливо, як ти це зробиш, важливо, щоб це зробити. Ні, важливо, щоб зробив з душею і для людей, і люди, щоб отримали також задоволення від того. Я вважаю, що священник – це так, як лікар. Він повинен багато уваги приділяти тому, що психологічний стан пацієнта повинен бути. А воскресна школа є у вас? Зараз, в зв'язку з тим, що я загружений, от багато нагрузок, я поки що не працюю. А так, взагалі, у нас є вже такий сталий колектив вертеп, ми завжди цей. Ну, я в школі працював, я кілька років працював в школі вчителем ще. Ну, так. Останніх кілька років. Оцей рік тільки я навчальний. Тобто паралельно з тим, що ви ще й Боже. Я ще вчителем працював. Це теж розрад, одна з ваших розрад, чи це? Ну так, можна сказати. Що ви фізику викладав? Ні, я фізику не викладав. Я викладав, є такий предмет в 5 класі зараз, «Живи за правилами», і займався з дітьми джурою. Знаєте, така військово-патріотична гра. Я був капеланом обласних змагань, і в себе в Солоному я з дітьми займався джурою. Чого більше в житті, зрад чи перемог? От зараз. Ми не займався статистикою. Ну, за відчуттям. Ви знаєте, є люди, які просто за своїм характером вони налаштовані бачити більше поганого. Є люди більш оптимістичні, вони теж багатьох дратують, бо кажуть, що це за оптимізм такий, там погано, треба якось там баланс знаходити. Є люди, які ділять взагалі наше життя сьогоднішнє на зради і перемоги. Що для вас чого більше? Чи ви в процесі від зради до перемоги? Ні, я, в принципі, оптиміст. Я вважаю, що ми йдемо правильним шляхом, і вже повернути щось назад, змінити неможливо. Воно вже як сніг згори. Кому ж? Уже настільки та куля велика, що вже її не зупиниш. Хоча слово «реванш» звучить часто. Ну, звучить часто. Я також зважаю і підтримую, як кажуть, тих людей, які стараються щось тому реваншизму завадити. Я також стараюсь завадити на якомусь. Підтримую завжди, стараюсь зробити так, щоб воно. От за 30 років, що ви тут, що найбільше змінилося? В Солоному. Люди вже змінились. В людях. Ну, наприклад, таке, знаєте, візуальне, те вже 8 років на Пасху ніхто з сапками не виходить на город.
це вже досягнення. Це перемога. Це вже перемога, тому що я завжди після великоднього богослужіння, після того, як завершував освячення, тому що приходили завжди їздити по району, і десь під обід я вже повертався додому, я виїжджав на поле і дивився. І 8 років тому вже на полі не було нікого з сапками, і я вже так, вже результат є. Слухайте, ну якщо треба, ну буває таке, що треба. Ну, чи гріх? Ну треба, ну, гріх? Ну при чому тут гріх? Ну, треба 6 днів на тиждень є. Ну якщо ти нормально плануєш свою роботу, то завжди можна знайти той. Треба, ну потреба буває така вже неділя там, чи якась невідкладна робота, яку не можна вже перенести. Ну, зібрати сіно, бо йде гроза, чи ще щось, ну, а спланувати так, щоб ти на Пасху йшов сапкою на город, ну це вже вибачте мене. Ясно. Тобто не рекомендується. Отець Микола не рекомендує. Ні, ну, так, ну, так. Одна перемога є. З сапками на город на свято не ходять. Так. Ну це так. Це і ще таке. Що? Щось ще є? Ну та є, бо діти вже виросли. Яке вже нове покоління виросло, яке совка не знає. От, це вже що для вас таке, совок? Таке моральне задоволення від того, знаєте, що діти не знають Леніна, не знають. Ти вже питаєш, ну в школі так бувало, я в школі цей дітей питаю, а хто такі? Вони не орієнтуються вже. Слава Богу, що вони вже їм того в голові нема, і я радий. Коли ви кажете совок, що ви маєте на увазі? От для вас, що сьогодні є? Рабська психологія. Найгіршим залишком. То є рабська психологія. То є людина раб системи. Тут інакше не оприділення, я думаю, інакшого не може бути. Ну є ж багато ще в людях того. Багато. І ще в нашому поколінні, я маю на увазі своє, воно, той совок сидить в кожному, але ну, як його кожен, як з ним бореться, воно ж. Яким віником з тим совком боротися? Так, яким віником з тим совком боротися, ну, воно, напевно, все-таки час зламає і потихеньку відійде. Переможемо. Переможемо. Я завжди той приклад наводжу з Святого Письма. Раби вийшли, юдеї вийшли з Єгипту. Мойсей їх вивів, і вони 40 років блукали в пустині. Слухайте, ну до вас же теж приходять люди, які бідкаються на те, що ну, отець Микола, от ви кажете, що там і цей 40 років, там, або Бог терпів і нам вилів, да, коли ж ми вже там, да, ми ж більше там, чи ніж. Ні, ну, що ви їм відповідаєте за 40, на це? За 40 років, просто тут, я за 40 років, можливо, я не договорю, 40 років він їх ходив пустелею, і через 40 років ту нову землю обітуванну з тих, хто вийшли з Єгипту, не зайшов ніхто. От там цікавий такий момент, що з тих, хто вийшов з Єгипту, зайшли ті, хто народився в дорозі. Навіть Мойсей, який їх вивів, він побачив ту землю і помер. Тобто раби померли по дорозі. Ну і зараз в нас та дорога. Ми потихеньку відійде то покоління, відійдуть ті люди, і нові люди вже будуть жити в новій Україні. Ну, це, хоч це нам, як не собі, кращу долю в боротьбі, отак воно і є, так? Ну, а як же ж? А не прикро, що не побачимо? Ну, чи ми живемо тут і тепер? Тут і тепер, і сам процес, воно також якийсь робить, що ти знаєш, що та мета досягається. Бо людина процесу більше, ніж результату. Воно, можна сказати, навіть десь таку людина чину. Ти собі поставив такий завдання і потихеньку лупайте цю скалу. А хто у вас улюблений поет, до речі? Улюблених багато. Я взагалі поезію почав недавно. Я взагалі більше любив прозу, а поезію недавно так. Ну як недавно? Воно час біжить швидко. Відносно недавно. Відносно недавно, це вже кілька, вже десь років 20, якщо не більше. Але до того поезію я не розумів. Якраз отець Микола Сарма-Соколовський в розмові з ним, він мені дав якесь розуміння поезії. Я вже дещо сам почав трошки пописувати, знаєте. Ну, о, так. Серйозно? Так, ну, бувають такі моменти, особливо
коли я залишаюсь на самоті, десь дружина їде до родичів, а я вдома сам, і щоб знайти собі якусь переміну, то я ходжу, якісь віршики собі римую. Буває таке. Ну, треба вже видавати, мабуть, книжку. Треба зібрати все. Упорядкувати. Упорядкувати, так. Треба все зібрати, бо воно там напишеш, там напишеш, там. Ну, бачите, ось. Ще одна задача є у нас, да? Ні, задачі ні, я собі задачі нарізати, це так, дуже просто. Взяв, нарізав задачі. І... якщо нема, чогось не вистачає, значить, треба нову задачу. У мене є така умовна корона. Не коронавірус, корона. Я завжди питаю людей, ну, таке провокативне трохи питання. За що б ви себе коронували? Ну, тобто, похвалили. От в чому Микола Марчук молодець? От точно молодець. Не те, що люди кажуть, там, знаєте, а от ви самі знаєте, що от в цьому я молодець. Та, напевно, в тому, що, що я оптиміст. Більше. Тільки оптимізм, він допомагає робити все те, що ти робиш. І дає і сили, і заряди, і все. А жодного разу не було відчуття розчарування саме в духовній роботі? Ну, в духовній роботі, знаєте, деколи буває, що, ну, як, буває якийсь такий стан, настає, дивишся, що от, ти розказуєш, ти пояснюєш, а потім дивишся, і щось пішло не так. І думаєш, ну, напевно, десь ще не прийшов той період, щоб ти отримав від того задоволення. Напевно, ще треба працювати. Та ну, це не розчарування, це просто ситуації. Розчарування були, ви знаєте, от, якщо взяти так в державному, в тому от, встановленні нашої держави, те, в 91-му році Україна отримала незалежність. І через якийсь час прийшло таке відчуття, що ми не зуміли організувати її дальший поступ. Воно, ну, у нас також був на той час і брак кадрів, і все, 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 все. І оця ж комуна, більшість, вона все одно зайняла ключові позиції, і Совок дальше своїм розміреним кроком пішов. Потім у 2004 році здавалося, от вже наступив момент, демократія, все, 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 все. От вже потім знову раз. І оцей вибір Януковича для мене це був, ну я не знаю, навіть ніж в спину, чи що, щось таке страшне було. Ну як... В голові не вкладалося? Не вкладалося в голові. І зараз, в принципі, я думаю, після Майдану, після тої, ну, війна ще не закінчилась, але я думаю, що воно багато змінило в людях, але ще люди все одно не до кінця зрозуміли і свою ідентичність, і взагалі вони ще багато чого не зрозуміли, тому що навіть то відчуття війни, воно приходить, напевно, тоді, коли ти там побуваєш. До багатьох вона не прийшла. Багато хто каже, що до тих пір, поки на подвір'ї не зірветься, до тих пір не зрозуміють, але бажати такого нікому не хочеться. Але люди живуть там і тут інше життя. Знаєте, я от якраз говорили про поезію, я як, ну, вже давненько такий маленький віршик написав «Асоціативна пам'ять». Кажуть психологи при слові «думка, згадка верена». Я заперечую, бо в мене ведмідь, дід, оса, кок, мультик, сотні. Асоціація одна – війна. Отак. Дякую вам дуже. Я б така, щоб ви хоч щотижня приходили і з людьми говорили.
це не проповідь, це просто розмова з мудрою людиною, оптимістично налаштованою, яка прагне саме доносити до людей якісь ідеї, якісь думки різними шляхами. Воно, можливо, ті шляхи, навіть якщо взяти поезію, як я її зрозумів, воно, я її розумію коротку, але якось таку, що в ній є основна думка, і яка повинна бути. Я колись також такий віршик був, що євангельський є, що Ісус Христос говорить своїм учням: «Ви світло для світу». І от я написав такий також, завжди люблю таке коротке, знаєте, щось. Може від того японського чи хайку. Горить свіча, світло від неї йде у світ. А чи залишиться від тебе для цього світу світла слід? Певно, що ми повинні якийсь залишити слід після себе, якесь світло. Це про сенс життя. Так, це якраз оте все. І оптимізм, і те все. І наше життя, воно якраз так і побудоване, що якщо ми сліду не залишимо, напевно, воно марне було. Дякую вам дуже. Приходьте ще. Та й вам Бог допомагає. Дякую. Дякую вам, що слухали. Думаю, що будете ще переслуховувати і передивлятися. З нами був отець Микола Марчук, капелан, настоятель церкви Покрови Святої Богородиці, селище Солоне. Дякую. До побачення.